А який для тебе був найважчий виступ? Голою я б не знімалася. Під водою? Ох. Був момент, коли ти перестала займатися? Це, мабуть, дуже складне питання. А для тебе є якісь табу щодо реклами? Катерина, вітаю в своїй студії. Цей випуск дуже цікавий, тому що він знімається о 4-й ранку. І всі розуміють, що це пов'язано з тим, що ви готуєтесь до Олімпіади. Так, так. Наскільки я знаю, в Іспанії багато глядачів приходять дивитись виступи синхроністів, а там, наприклад, у Росії, ну, менше. Як відбувається це у нас? У нас це, мабуть, дуже складне питання, тому що тільки зараз починає розвиватися та ставати відомим такий вид спорту, як синхронне плавання, тому що, мабуть, мало людей про це знають. Якщо про футбол говорять багато та часто, а про синхронне плавання тільки в момент, коли ми перемагаємо на міжнародних змаганнях, при тому, якщо ми виграємо золоті медалі або бронзові та срібні з чемпіонатів світу. Мало про це кажуть, але за останній час ми прикладаємо багато зусиль для того, щоб почули про наш вид спорту також. Багато часу та, мабуть, фінансування зараз є з Міністерства спорту. Почали підтримувати спорт та розвивати. Тому ми потрошку, маленькими кроками, мабуть, що піднімаємося. Ну, то я знаю, що якраз ваш вид спорту в топ-10 найбільш фінансованих Міністерством спорту. Так, але це є вже по рейтингу, який складають за минулий рік. Наприклад, зараз є цей рейтинг, складається з того, як ми виступали в 2019 році, а там, як відомо, ми виграли 6 бронзових медалей та одну золоту з чемпіонату світу. Тобто із цього рейтингу вже складається фінансування. Але на Олімпіаду ви їдете, летите разом з іншими представниками різних видів спорту. Є зараз якась комунікація між, наприклад, не знаю, художніми гімнастками і вами, чи іншими видами спорту, там, тенісістками, зі Світоліною, може? Є, але дуже незначна, мабуть, комунікація, тому що особисто ми не знайомі, лише через соцмережі. І зараз кожен зайнятий своєю підготовкою, всі працюють на найкращий свій результат, тому часу для цього майже не залишається. Тобто зараз є час поспати, поїсти, відпочити, з близькими поспілкуватися, а на інше, я думаю, що після Олімпіади, можливо, буде більше часу для цього. Фінансування поїздки на Олімпіаду відбувається за державний кошт. А фінансування поїздок на чемпіонати світу та Європи? Скажи, от як спортсменці з не самого популярного в Україні виду спорту, чи є якісь фінансові пропозиції від якихось спонсорів чи брендів, щоб представляти їх товар? Скажу так, що періодично, але, мабуть, що дуже рідко, є такі пропозиції, але так, як вони дуже рідко, і це, перш за все, мабуть, що треба підлаштовуватись під умови, які пропонують, а в нас з цим
складно, тому що ми не можемо пропускати тренувальний процес. Ми навіть навчаємося в більшості заочно, тому що не маємо змоги відвідувати заняття. А для тебе є якісь табу щодо реклами? Ну, мабуть, що так. Голою я б не знімалася. Це однозначно так. Ну, наприклад, Кріштіана Рональда там хейтить Кока-Колу чи газовані напої. Боже, ти там ніколи не будеш в KFC зніматися. Макдональдс, KFC? Ні, таких заборон немає, але я думаю, що для людини, яка пропагандує здоровий спосіб життя та спорт, це не було б добре, тому, мабуть, що, можливо, відмовилась би навіть від такого. А скажи, ось в Іспанії люди ходять на спорт цей, а в Україні ні. Хоча, наскільки я знаю, то школа в Україні досить сильна. Ситуація складається таким чином, що в Іспанії, наприклад, так, у кожній школі є басейн. Тобто є платформа, на якій можна розвиватися. Будь-яка дитина може в шкільний час, в них там це є в шкільній програмі, може приходити та плавати, навчатися чому хоче. Спеціалістів з усього світу вистачає, з України також багато спеціалістів, і вони постійно необхідні. Скажімо так. І мені здається, що в цьому головна проблема, тому що немає ось цієї матеріальної бази, коли діти могли б навчатися. А, до речі, от твої слова, вони десь перетинаються з моїми попередніми інтерв'ю, наприклад, з тими ж футболістами, які кажуть, що все починається з дитинства. Якщо б у нас були поля, були зали, де можна було тренуватись, то все було б набагато краще. І ми б там не переживали, що ми тільки в 1/4 якимось чудом потрапили. То фінансування від Міністерства спорту, дитячого саме спорту, воно якось розділено, воно імплементується в шкільну програму у нас, чи це як факультатив, якась школа може мати басейн, а більшість не може? Чесно, на це питання я, мабуть, не відповім, тому що не знаю, дійсно не знаю, але можу розказати свою історію, так? Я взагалі народилася в місті Люботин, тобто це не в Харкові, а 20 кілометрів від нього. Та коли мені виповнилось 5 років, батько вирішив, що він не хоче, щоб в нього був не такий випадок, коли він йшов ввечері з роботи, і до нього підійшли дві дівчинки років 13-14, і каже: «Дядя, сигаретки не знайдеться?» Він каже: «Я на момент зупинився, подивився і задумався, це ж зовсім дитина, яка підходить до мене, прохає сигарету. Тобто, де зараз її батьки?» І каже, мені було роки 3-4. Він задумався над тим, що він не хоче, щоб його дитина ось так от ходила вечорами по вулицям з цигаркою. Він відповів, що ні, пішов додому і почався з мамою діалог. І вони вирішили мене відвести до басейну, просто навчитися плавати, аби займати час. Тобто, коли вже прийшов час шкільного часу, я дуже легко для мене проходило навчання і видно було, що можна щось додавати. І вивели мене в басейн, навчили плавати, і там був такий чудовий випадок, коли я не знаю, якими взагалі це відбулося дивами. Підійшов тато знайомий, та сказав, що не хочете спробувати синхронне плавання. Я була дуже маленька, а батьки теж не знали, що це таке. Тобто до того, що скажемо. Тато каже, що це взагалі таке. Він каже, ходімо, поглянемо. І я пам'ятаю, мене маленько підняли. Я побачила десь там вдалечині, як дівчата під музику виконували щось. Я, чесно скажу, не зрозуміла, що то було таке. Вирішила спробувати. Ось так от і спробували. Але це ж не потрібно забувати про те, скільки зусиль це коштувало батькам водити дитину кожний день. Спочатку по один раз на день, потім вже два рази на день. Тобто, якби басейн був в моєму місці, можливо, це було б дуже зручніше, і більше б людей однозначно могли б займатися цим. Я до цього це кажу. І
У мене є така мрія, досі є, щоб в місті Люботин збудувати басейн. Я зараз згадав, якраз от історія, да? Згадав, як був в Ісландії, в місті Хьофен, там населення близько 8 чи 10 тисяч, і там є громадський басейн, там з горками, з джакузі та таким всім, але і як тренувальний басейн. І там дітлахи тренувалися, от коли ми прийшли поплавати просто, там 4 чи 5 дітлахів просто плавали на це невеличке місто. І, здається, от в кожному такому от населеному пункті там були інфраструктурні споруди, які підтримували саме от, ну, це бажання, може. Дуже важливо, справді дуже важливо для дітей, особливо не стільки, скільки займатися професійно спортом. Просто, мабуть, щоб полюбити спорт та мати змогу займатися, як на мене, це дуже важливо. Тобто мати рівну можливість. Синхронне плавання вважається жіночим спортом, але чоловіки почали виступати у цьому спорті, і навіть, наскільки я знаю, Федерація синхронного плавання вела цю дисципліну саме для чоловіків. Що ти вважаєш взагалі, ну, це притаманно чоловікам займатися синхронним плаванням? Тому що, наскільки я знаю, багато хейту є щодо чоловіків, які почали займатися художньою гімнастикою, спортом, який теж вважають більш жіночим. Взагалі, я, мабуть, що відкрию таємницю, але історично синхронне плавання було засновано чоловіками. Тобто першими виступали чоловіки в цьому виді спорту. Щодо того, що повернули чоловіків в синхронне плавання, я вважаю, що в цьому є плюс великий, тому що потрібно розвиватися і йти далі. Це вводили з тим, щоб розвивати спорт, показувати щось цікаве. Тобто дівчат вже бачили дуетом, групою, комбінованою групою бачили. А ось чоловіків – це щось нове. І до того ж є багато чоловіків в інших країнах. Наші також був чоловік, які вже тренувалися багато років та чекали цього часу. І ось їм випав такий шанс виступати. Я до цього відношусь дуже чудово, тому що, мені здається, це дуже круто, що чоловіки також мають шанс проявити себе в нашому виді спорту. Але аргументи хейтерів, то що в цьому спорті повинна бути якась витонченість, граціозність, таке, що, ну, наприклад, побачити з-під води жіночі ніжки більш приємно, ніж чоловічу ногу. Можливо, так, але чоловіча мужність такий та сила, мені здається, також має дуже гарну таку підготовку, вагу, тому що чоловік може краще виконувати підтримки також у дуеті, у парній роботі. Більше можна показати емоцій, більше створити шоу, тому що людям цікаві емоції. Всі хочуть хліба та зріліш. А в такому форматі, мені здається, дуже гарно відкриватись. Скажи, більшу частину свого виступу ви проводите під водою, але ви маєте синхронно робити якісь рухи, при тому, що, ну, ви ж музику не чуєте. Чуємо. Як? Чуємо. У нас під водою є спеціальні підводні динаміки, які по периметру басейну висять під водою. І за що цього ми чуємо музику. А на тренуваннях теж? Так, також. Трохи, мабуть, що гірше лунає вона в нас, але також є, звісно. Ще питання, яке мене дуже цікавить, це щодо суддівства. Чому? Бо спорт, який має оцінку суб'єктивну, ну, в будь-якому разі це суб'єктивна оцінка. Чи є якась корупція, чи, ну, може, привілейованість, наприклад, якихось країн, ну, як ми знаємо, там на
ковзанці росіянам частіше ставили гарні бали, при тому, що там інші країни те ж саме робили на льоду. Звичайно, суб'єктивний вид спорту. І щодо корупційності не можу сказати, тому що, мені здається, відразу видно, хто фаворит. Можливо, десь на якихось рівнях це є, але це також. А вам сподобалась програма, мені не сподобалась. Як я можу поставити вищу оцінку, якщо мені програма не сподобалась? Або я побачила якісь моменти, які ну, для мене неприємливі. А вам сподобалось? Тому це дійсно суб'єктивний вид спорту, тут нічого не скажеш. І щоб бути кращими, потрібно виступати краще за всіх, бути сильнішими за всіх, підтримки кидати вище за всіх, піднімати висоту, де тільки можливо. Емоційно працювати також краще за всіх, щоб неможливо було сказати, що ця команда була неемоційна. В твоїй кар'єрі був момент, коли ти перестала займатися? Так, дійсно був такий момент. Це була перерва майже в рік. Скажімо так, потрібен був відпочинок. Дійсно, потрібен відпочинок. На той момент я, мабуть, навіть не розглядала варіант повернення, чесно кажучи, тому що виснажена була, дійсно виснажена, і мені хотілося вже перейти до навчання, так як до цього в мене завжди була тяга також. І треба було зробити таку паузу, щоб потім з новими силами, мабуть, стартанути, тому що так і вийшло. Я один рік передохнула трошки, і потім з новими силами, з новою наснагою я пішла до басейну і почалося все спочатку. Але яскравіше, легше та приємніше. Тобто фізично не було якихось недоработок? Важко війти там в тонус, коли ти рік відпочиваєш, ну, так би мовити. Справа в тому, що я не зовсім відпочивала. Я відвідувала басейн, але інший, через день, а потім і кожен день. Плавала свою стандартну там, тренувальне навантаження, працювала в залі для себе, тобто для підтримки фігури, як то кажуть, але потім зрозуміла, що мені ось не вистачає ще більше, все більше нагрузки, хотілося більше, і, мабуть, головне, емоційної віддачі не було такої, як у спорті. Ну, до речі, під час виступу навантаження більш фізичне чи емоційне? Мабуть, що йти. Емоційно важко перед виходом, до моменту, як ти входиш в воду. Ось там от важко емоційно, потім вже ти стрибаєш у воду, і все забувається, ти думаєш лише про те, як добре виконати свою програму, що треба контролювати, де дивитися, тому що ми виступаємо без окулярів, і треба бачити своїх партнерів, контролювати, ми ж повинні мати перестроєння і підтримувати їх під час цієї програми. Мабуть, що це вже найскладніше. Емоційно важко перед стартом. А що для тебе краще? Виступ однією чи у групі? Ну, це однозначно командою. Тому що ту силу, яку ти відчуваєш, коли виступаєш командою, не описати. Тобто, коли вісім різних людей працюють як єдиний механізм, і ти відчуваєш цю силу, ти думаєш, якщо ось мені зараз важко, але поряд зі мною ще є семеро таких же людей, яким також важко, які переходять через себе і працюють на максимум, тут ти вже не можеш, це тебе ще більше заряджає і працюєш взагалі на максимум свій. Слухай, ну а якщо хтось з партнерів робить якусь помилку, і це ж помічають судді і ставлять менший бал, то після цього, як ви кажете цій людині, що ей, ну що це було, або ви підтримуєте якось, чи йдете в бар випити коктейлю? До барів ми не ходимо. Ми, мабуть, що між собою людина сама знає, коли вона виконує помилки. Ми намагаємося цим не тюкати, скажімо так. Є, нас кожен раз знімають на відео, і ми розглядаємо програму, тобто людина сама вже знає. І одразу після виступу тренер розказує помилки, ми відразу перше, що ми робимо. Тобто, якщо тренер стоїть задоволений, посміхається і показує нам клас, то ми знаємо, що все добре. Якщо тренер трохи чимось так
напружений, то ми вже розуміємо, що щось, мабуть, десь було не так. Тому що під час виконання ти можеш не помітити, що було щось не так дійсно. А потім вже, коли ми розбираємо кожен свій виступ, ми дуже тщательно розбираємо. А який для тебе був найважчий виступ, ну, на якомусь чемпіонаті, чи, може, в Україні, чи перший офіційний? Чесно, я не згадаю, мабуть, навіть тому, що для мене кожен виступ – це свято, дійсно свято. І я намагаюся зловити кайф від кожного свого виступу, але був, мабуть, такий виступ емоційно складний, тому що коли ти звик працювати з дівчатами, це одне, коли я виступала з партнером, це було складніше, тому що мені здається, що так як я була мала більше опиту, мені доводилося іноді працювати за двох. Тобто, якщо я бачу під водою, що він виконує трохи по-іншому або на інший рахунок, у нас вся музика розкладена по рахунку 1, 2, 3 або до 8, там як складається тактами. Бачу, що він виконує щось інше, і мені приходилося під нього підстраюватися, бо було помітно, що щось не те. Що ти зробиш першим, що, коли приїдеш до Японії? Ох, до Японії навіть не знаю. Там буде дуже складний момент проходження контролів. Сподіваюся, що буде можливість виспатись, тому що дорога буде дуже довга, майже 2 доби ми будемо добиратися туди. Це, мабуть, перше, що я зроблю. Можливості вийти побачити місто не буде. Ми будемо завжди знаходитись в капсулі, тому навіть не знаю. Ви будете в Японії, але так, насправді, що тут, що там. Так, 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 саме так і буде. Але це, мабуть, ще не є погано, тому що складні умови пандемії. Взагалі диво, що ця Олімпіада станеться з затримкою на 1 рік. Але вона так і буде, і це вже дійсно свято. Спортсмени, звичайно, більше приділяють увагу своєму спорту і забивають на навчання. Ти казала, що якраз заради навчання ти покинула спорт на 1 рік. Розкажи більш детально, ну, чому це тебе мотивує? Скажу, що ми, мабуть, що спортсмени вищого рівня – це вже виключення з тих правил, які були раніше, що спортсмени не приділяють часу навчанню. Зараз дійсно професіонал буде людиною грамотною, перш за все. Логічне мислення необхідне. Так, для мене навчання це було і є одне з основних моїх направлень в житті. Я закінчила вже 2 університети і продовжую навчатися. Мої колеги також навчаються в одному або у декількох університетах, тому що розуміємо, що спорт – це є зараз, а далі буде майбутнє. І люди, які замотивовані та мають цілі, можуть свою країну піднімати далі. Тобто не лише в спорті, а в інших сферах. Наприклад, я займаюся психологією. Наразі пишу кандидатську роботу з психології. Психологія також для мене була, мабуть, спасінням, якийсь переломний момент в спорті, тому що мені хотілося розібратися, що від чого йде, звідки з'являється страх, невпевненість, спостерігаючи також зі своїми колегами. Тобто в мене є така база, що я можу спостерігати не тільки за собою, а й за іншими людьми. І це дуже цікаво. Тобто ти поєднуєш навчання зі спортом і спорт з навчанням. Скажи, а де можна буде подивитись чи підтримати нашу збірну? Я знаю, що минулого разу транслював канал «Перший» у прямому ефірі онлайн. Сподіваюся, цього разу також. Але у Харкова буде велика привілегія, тому що на площі Свободи буде велика фан-зона, начебто як на Євро-2020, і там будуть транслювати виступи харківських спортсменів,
фінали. Сподіваюся, що наші також. Кать, я бажаю успіху нашій збірній. Тобі особисто бажаю досягнути найбажаніших вершин і повернутися в Харків просто з задоволенням. Дякую, сподіваюся, що так і буде. Ми будемо прикладати максимум зусиль, яких ми тільки зможемо, щоб Харків, Україна пораділи разом з нами, і щоб наш вид спорту та наша Харківщина прославилась таки своїми спортсменами.